Это цікава задача. Вона називається, по крайній мірі, в тому джерелі, де звідки я її взяв, я її не сам придумав. Хоча задача досить проста, по ідеї. Можна було самому додуматися до такої задачі. Називається вона «Шукаємо 100». І так, дивіться, в чому заключається мова задачі. Є у нас рядок із 8, із 9 цифр. От вони всі різні. Ну, собственно, взяли і перерахували всі цифри, крім нуля. Від одиниці до 9 виходить. Да? Треба обчислити всі варіанти розміщення знаків операцій плюс і множення серед цифр цього рядка, так, щоб отримати вираз, значення якого є 100. Тобто рядок впорядкований, і серед нього треба поставити плюси і множення, ну скільки там захочете, скільки і поставте, ну понятно, що все було коректно, і отримати такий рядок, після рядок перетворюється вираз, по суті справи, і потрібно отримати вираз, значення якого є 100. Дужки не використовуємо, понятно, що множення має більший пріоритет, ніж плюс. Ну і тут написано два приклади. Бачите? От один приклад, в ньому одна операція множення, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять операцій додавання. Ну, в ітогі оказується, що це є 100. Другий приклад, в ньому одна операція знову множення, зате дуже більше додавань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість додавань. Тут було 5, а там тут 6. І знову 100. Ну, в загальному випадку задачу можна розглядати в такому форматі. У нас є просто рядок цифр, вони можуть повторюватися, видно, так сказати, що в принципі тут вони можуть собі повторюватися, це не заважає нам задачу розв'язувати в такому ж форматі. І так, є нам довільний рядок цифр ДС і є довільне число. І нам треба просто в цьому рядку цифр розставити операції плюс і множення. От серед цих цифр понакидати їх, щоб отримати, коли вирахуємо цей вираз, потрібне нам число V. От така задача. Ну, насправді ця задача, ну, особисто я, так сказати, над нею ніколи не задумувався. Чому? Тому що, понятно, що це комбінаторна задача, тут треба перебрати всі можливі варіанти. Як можна розкидати між цифрами ці два знаки операції плюс і множення. Але от те, що треба розкидувати їх між цифрами, і не між всіма. Тобто за умови задачі можна бачити, і ви бачите, так сказати, відповідь, як між деякими сусідніми цифрами взагалі нічого не ставити. Тобто тоді дві сусідні цифри, наприклад, от 1 і 2, перетворюються в число 12, а тут число 34, а тут взагалі число 67. От. Ну, коротше, комбінаторна задача, яка перебирає всі можливі варіанти, як можна це зробити, мені не попадалось під руки, і тому я, так сказати, на цю задачу сам не зміг придумати. Але коли я зустрів, мені було цікаво, як її розв'язують, і от оказалося, що насправді от комбінаторна частина тут сама цікава. От. Давайте подивимося, як все це робиться. Дивіться. Тобто основна проблема, ну перша, яка кидається в очі і без якої, собственно, не можна розв'язати саму задачу, це просто треба по рядку цифр побудувати всі можливі варіанти виразів. А тоді вже взяти ці всі можливі варіанти і відібрати від них ті, значення яких дорівнює нашому числу, там, так сказати. Ну, задачі, початкові задачі 100, а в загальному випадку число V, якомусь довільному. Тому давайте дивитися. І так, перший слайд, відповідає, в ньому бачите така назва, що таке вираз. Ці задачі, перш за все, треба, так сказати, сформулювати, що буде у нас виразом, в якому форматі буде у нас вираз.
Ну, вирос. От давайте я тут зразу внизу, так сказать, привожу готову відповідь, а потім ми подивимося, чому це так і як це можна робити. Ну, а може, ну, давайте подивимося з точки зору комбінаторної. Тоді стане ясно, чому такі типи виразу. Комбінаторна сторона питання виглядає таким чином. Для того, щоб отримати потрібні різні варіанти виразів, нам потрібно, можемо зробити так. На початку можемо взяти рядок, да? І розбити його на всі можливі списки рядків, підрядків. Бачите, розбиваємо рядок на, ну тут я написав на список цілих чисел, насправді це не зовсім коректно. На списки підрядків насправді розбиваємо. Ну, можна і так, в принципі, жаргонно. Тобто взяли рядок 1234 і його розбиваємо на всі можливі підрядки. Один, два, ну, це перший підрядок можливий, взяв по одній цифрі. Далі тут взяв дві останні цифри, з'єднав, отримав ще одне розбиття. Сусідні пару раз сусідні цифри з'єднав, отримав. Місто тут отримав 1234, тут отримав 1234, а тут взяв три останні цифри, з'єднав, ну, або розбив так, що вони залишилися разом. Якщо уважно подивитися, дивіться, от це перше розбиття, да? Перший варіант. Це по одній цифрі взяли, отримали 4 підрядка. Другий варіант. Дві останні цифри з'єднали, ще один варіант, третій, дві середні цифри з'єднали, і ось де є тут ще один, де з'єднали перші дві, тобто от це виходить раз, два, три варіанти, коли у нас одна пара є сусідня. А ось де варіант, де дві сусідні пари, ось варіант, де три числа підряд є, насправді є ще один такий варіант, він сюди не попав, а ось де є він. Ось такий варіант є, три сусідніх. І на кінець останній варіант, коли я взагалі нічого не розбиваю, беру все, так сказати, скопом, як один підрядок. І получаю, так сказати, от такі 8 варіантів. Ну, більше інших і не буде. Коротше, насправді на цьому кроці взяли рядок і розбили його на всі можливі підсписки. Всі можливі варіанти розбиття на підсписки. Ну, весь рядок то використали, але він розпався на декілька списків. Тепер виходить так, що кожен рядок, який тут утворився, насправді на нього можна дивитися як на число. А тепер дивіться, ще один крок робимо. Тепер беремо кожне з цих чисел, кожне з таких рядків, які тут всередині є. Ну, от, я тут, наприклад, взяв такі 1, 2, 34, да? І кожен із цих рядків, в свою чергу, ну, коротше, роблю таку ж саму процедуру, яку робив перед цим. Розбиваю на всі можливі підрядки. Ідея насправді, ну, давайте подивимося. Тобто, ту ж саму процедуру повторюю, але тепер, для, взявши один із варіантів, кожен підрядок його розбиваю ще на всі можливі підрядки. Тоді виходить, що от этот список, от він десь був тут один, 2, 34, розбивається на такі варіанти. От этот перший варіант. Я кожен із списків ні на що не розбивав, отримав один варіант. Другий варіант. Коротше, кожен із списків став окремим підсписком. Другий варіант. Я взяв, так сказати, два списка, от ці, от, що були, об'єднав їх в один підсписок. От, а це й окремо. Перший підсписок. То насправді ж один це список, да? Перший елемент. Тепер взяв перші два елементи, один і два, це перший підсписок. Третій елемент окремо, це другий підсписок. І третій варіант, я всі три елементи об'єднав в один підсписок, і це третій, четвертий варіант. Бо, оказується, що якщо я візьму початковий рядок, розіб'ю його на всі можливі підрядки, різні варіанти, от так, як тут вийшло. А тепер кожен із цих варіантів візьму і теж розіб'ю
В кожному варіанті є підрядки, ну, от ці, бачите, елементи. Кожен із елементів – рядок. І я кожен із цих рядків буду розбивати на всі можливі підрядки. І от в ітогі виходить от така от ситуація. А, ні, брешу. От этот список, да, сам по собі, ну, коротше, я список цей розбиваю на всі підсписки. На підсписки. Тут я рядок, який є списком символів, розбив на всі можливі підсписки. І тепер один із таких варіантів беру і розбиваю ще раз на всі можливі підсписки. І то і виходить списки списків. Список, всередині якого є декілька списків, і всередині кожного списку в свою чергу стоїть список. Просто тут виходить так, що самий внутрішній список – це рядок, який є список символів. Далі два останніх списка, вони просто стандартні списки, позначаються квадратними дужками. А тепер от так, яка ідея. Оказується, тепер, що кожен із таких списків, от із цих на кінці-кінці, який я отримав, якщо на нього подивитися так, то те, що всередині, да, от це в самому внутрі, це є окремі числа. Те, що входить в один внутрішній рядок, це є один множник. Те, що входить в один, ну, внутрішній список, да, є один множник. Ну і оскільки все це внутрі, то і тут і доданки можуть бути. От це один доданок, оце другий доданок, це третій доданок. Тут множення нема. Це один доданок, а другий доданок насправді будується як множення двойки на 34. Тут перший підсписок, да, містить два елемента, тому тут стоїть множення. Другий підсписок порожній, ну, між ними стоїть доданок. В останньому варіанті у нас один підсписок, значить тут буде просто два множення. Всі вони перемножаються. Елементи цього підсписка перемножаються. Коротше, ідея такова. Ідея, всі елементи одного кожного підсписка перемножаються, а самі підсписки складаються. І того виходить, да? Ну, тут напевно, тепер дивимося далі. Що виходить? Що кожне число – це є рядок із одної цифри або із декількох цифр. Значить, кожний добуток – це виходить або декілька чисел, або одне число. Вираз – це сума добутків. Ну, а може бути один великий добуток, так сказати. Вибачте, відключив. Можуть бути ракетні, ну, повітряна тривога може бути. Ну. І так, відповідно, я тепер, так сказати, записую, що воно в мене, так сказати, число представляється, кожне число в моєму виразі, кожне число представляється рядком. Да? Якщо я візьму декілька таких чисел, декілька таких рядків, то я отримаю доданок. Ну, це називається терм. От. Ну, точніше, не так. Вибачте. Кожне із чисел, яке входить в цей список, це є доданок. Те, що вийшло, якщо їх всі додати, це виходить. Та ні, наоборот. Вже запутався сам. Вибачте. Кожне із рядків – це є число. Вони складаються, список таких рядків, це є насправді співмножники. Значить, якщо їх перемножити, то отримається добуток. А якщо тепер взяти таких багато, так сказати, добутків, це насправді кожен із добутків, це тепер доданок, і їх скласти, то виходить вираз. Значить, вираз – це є список термів, тобто те, що терм – це один доданок. От, а кожний терм, в свою чергу, є список множників. Тобто, от, якось так. А кожний множник – це є просто рядок, і він задає число. Ох, запутався.
Но самое цікавое с точки зрения комбинаторики заключается в наступном. Ну ладно, потім повернемся до цього. На цьому кроці можна вже, так сказать, написати основні функції, які будуть розвалити задачу зразу на декілька підзадач. І так, дивіться, у нас ситуація така. Ну, це типи. А тепер, насправді нам що треба зробити? От перша ситуація така. Значить, на вході у мене ціле число, це число V, да? І є рядок цифр. Я повинен там цей рядок цифр розбити на плюсом і мінусом, на, по суті справи, зробити з нього вираз, да? А потім із цього, із всіх цих виразів одібрати ті, значення яких дорівнює int. Тобто на вході у нас вот это число V, цільове, вот это список цифр, а на виході всі можливі вирази, які получаються із цього списка, значення яких дорівнює V. Ну, от, записую таким чином undefined. Ну, дивіться, чисто технічний прийом, ви вже, може, хтось і знайшов все це. Якщо написати отак ось де, find v, ds дорівнює undefined, це вхідні дані, число і рядок цифр, тут стоїть функція undefined, то компілятор все це пропустить, але буде видавати повідомлення про те, що вас, ви ввели дві змінні, v і dx, і вони не використовуються ніде. А хочеться ж користуватися вже якось іменами на цьому кроці. Для того, щоб компілятор не видавав повідомлень, такий технічний прийом. Напишіть першим символом в імені змінної підкреслення. От, і тоді компілятор не буде видавати попередження про те, що ця змінна введена, але ніде не використовується. Компілятор тоді розуміє, що насправді про неї повідомлення не треба видавати, про те, що вона введена, але не використовується. Значить так, і так, функції тепер. Ну, перш ніж ми це будемо робити, цю задачу треба розвалити на дві половини. Спочатку треба побудувати всі можливі варіанти виразів. Це буде функція build. Да? Вона за списком цих цифр будує список всіх можливих виразів, котрі можна отримати після розміщення операцій плюс і множення. Тобто от багато таких виразів expr. На вході string, на виході список виразів. Опять undefined. І нам ще потрібна функція, яку ми подальше використаємо як в ролі основної частини предикату. Функція, яка обчислює значення довільного з виразів в такому форматі. VLE, тобто функція, яка просто обчислює деяке значення виразу. Да, ну, написав, зрозуміло. І знову undefined. На вході вираз, на виході ціле число. Все це зібрав докупи. І остання завершуюча функція, яку вже можна просто написати зразу в лоб. Я її тут пишу, яка зв'язує функцію build і avail. Тобто функцію find я тепер розписую. Насправді функція find має такий вигляд. Це просто фільтр, який на першому кроці будуються всі можливі варіанти виразів. Функція build – це чисто комбінаторна задача. А потім я перебираю всі ці вирази і вибираю із них ті, значення яких дорівнює v цільовому числу, використовуючи функцію avail. Ну, далі все, що нижче, подивитесь самі, так сказати, це просто різні варіанти, як це можна записати, використовуючи суперпозицію або композицію двох функцій. От тут красиві є варіанти. Давайте до комбінаторики перейдемо. От комбінаторна частина тут дуже цікава. Треба написати функцію break, яка бере список і розбиває його на список підсписків.
Тобто, якщо функцію break застосувати до списку цифр 1, 2, 3, то отримаємо такі варіанти списків під списків. От перший варіант. 1, 2, 3. Це самі короткі підсписки. Якщо їх взяти в список, то тоді отримаємо перше розбиття списку на підсписки. Другий варіант. 1, 20, 3. Знову розбиваємо цей список на два підсписка. Говориться другий варіант. Третій варіант. Перші дві цифри разом. Третя окремо. Третій варіант. І четвертий варіант, коли всі цифри разом. По суті справи, виходить список, який складається з одного підсписка. А цей один підсписок – це весь початковий список. От таку функцію треба написати. Дещо незвична функція із точки зору комбінаторики, мені особливо такі ніде не попадалися. А тут от вона є. І от дивіться, як вона розв'язується. Ідея тільки розказує, на цій сторінці тільки ідея. По-перше, якщо список порожній, то це неправильно. Ми, так сказати, працюємо тільки з непорожніми списками. Я про це не говорив, ну просто обмеження таке є, поэтому видаємо просто ерор, да і все. Насправді такої ситуації ніколи не буде. Ну, краще написати цю ситуацію, включити і написати ерор, щоб потім, якщо неправильні на вході оказуються дані, щоб розуміти, що це проблема в даних. Тепер, якщо в нас список складається з одного елемента, от тоді що це, що буде? Значить, один елемент, да, може утворити тільки один варіант розбиття з початкового списку на підсписки. От він всередині. От це всередині один варіант, як от этот список розбити на підсписки. Ну, собственно, він сам. Сам оцей список є підсписок. Да? І оскільки в мене результат – це список, який складається з підсписки, то от этот один варіант, от він написаний, а ще квадратні дужки зверху. Нам на виході ж в загальному випадку таких варіантів може бути багато, тому ми будуємо, бачите, список різних варіантів. А кожен варіант, в свою чергу, це складається з підсписків. Тобто всередині один з підписків, тільки так написано. Для одного, для списку з одного елемента написали, а тепер у нас третій клуз, третє рівняння, коли список не порожній, у нього є перший елемент, є фіст. Ну, більше того, він не просто не порожній, а у нього фості щось є насправді. Ситуація, коли в списку один елемент буде ось сюди попадати, ну то там define. Ну а тепер давайте думати, да? Тобто от у нас, якщо ми сюди поставимо 1, 2, 3, то у нас буде таке, перший елемент одиничка, а хвіст це 2, 3. І от нам треба розбити, скористатися функцією break. Ну ідея тривіальна. Треба використати рекурсію для фоста. Якщо я візьму в ітогі рекурсія для хвоста, мені видасть список варіантів розбиттів. Да? Значить, це буде список, кожен елемент із якого є список списків. Бачите, тут ці імена позначаються 2S на кінці, щоб показати, що кожен із елементів є список списків. Це один із варіантів розбиття списку на підсписки. Якщо я зроблю break, застосую функцію break до списку 2, до списку 23, то в мене є тут тільки два варіанти, як розбити. Можна цей список розбити на списки по одному елементу. Це буде один варіант, один список. Це список списків. Наверху верхній список позначається квадратними дужками, а всередині список – це просто рядок, позначається, кавичками.
Дуже зручно просто різницю видно. Ну, теж часто теж список. І другий варіант, коли я не весь список вважаю одним підсписком, і тоді в мене виходить список списків, всередині ще один список. А тепер давайте дивитися на основний крок. У нас виходить в результаті рекурсії, коли я використаю рекурсивно, розіб'ю хвіст. Ну, от, наприклад, взяв ось де хвіст, розіб'ю на всі варіанти, нормально виходить список, і кожен із списків – це є один із можливих варіантів. Значить, тепер я беру один із цих можливих варіантів, от він XSSI, список списків. Це ж, ну, на самому верху це список, в нього є перший елемент, от вони не порожні, є перший елемент і є хвіст. Перший елемент – це список, бачите, ім'я стоїть YS, а другий елемент – список підсписків. І тепер дивіться, в мене ще є окремо, от этот самий перший елемент, який я поки відклав в сторону. У початкового списку я взяв перший елемент, відклав його в сторону, а рекурсивну розбивку зробив для всіх остальних. І мені тепер до вот этой вот, так сказать, до вот этого варіанта, одного з варіантів розбиттів хвоста, треба додати ще першим елементом X. Так насправді, виходить, дивіться, що виходить. Два варіанти таки всього-навсього. Тобто із оцього одного варіанта отримується тільки два нових. Причому їх можна легко записати. Перший варіант такий. У мене от це є один із варіантів розбиття, тобто це є список підсписків. Я беру мій от этот окремий елемент X, роблю з нього список і додаю сюди ще один підсписок. Тобто в мене отримається список підсписків, де на один елемент більше. З точки зору нашого прикладу, да, я беру от этот варіант розбиття, 2, 3, беру перший елемент одиничку, роблю з неї список і додаю сюди. Раз. От і той у мене вийшовся один із, і так я потім, дивіться, це ж я зробив тільки для одного варіанта. А так треба зробити для кожного, а їх тут два, то і той виходить, що було два різних варіанта, і знову стало, кожен із тих варіантів просто отримав по одному додатковому елементу, списку, під списку одному. А друга ситуація, я ж насправді можу взяти от этот X, да? І просто додати його ось сюди як перший елемент. Тобто, грубо кажучи, я міг би цей X взяти не як окремий список, а щоб він війшов в інший список при розбитті, при самому початковому. Тобто це записується таким чином. Я просто повинен взяти цей X, от этот вот, що в мене тут бовтається перший, і додати його в перший підсписок. Тобто в тому варіанті, який у мене був, який я розширяю, кількість підписків залишилась такими ж, просто перший із підписків збільшився. Якщо я буду додавати до першого варіанта 2, 3, то я цю одиницю додавлю просто в перший список. Якщо я візьму другий варіант розбиття, я цю одиницю додавлю теж перший елемент, він тут один. І то виходить знову, що я кожен із варіантів зберіг, але тепер вийшовся він трошки зміненим. От що вам виходить, бачите? Виходить, що пункт рекурсії, коли я застосував рекурсію, я отримав різні варіанти розбиття хвоста на підсписки. І оказується, що кожен із цих варіантів я можу розширити двома способами. От перший спосіб, коли я перший елемент зроблю з нього один список і додам. І от другий елемент, другий варіант, коли я цей перший, з цього першого елемента не буду робити список, а просто додам його перший елемент варіанту. От воно. Тут і тут додаю, так? Да?
Тепер все це записати треба. От і дивіться, насправді нічого тут складного нема. Жовтим кольором я просто це формально записав. От тут в мене неформально воно все було записано. А тепер я формально записав. І так, дивіться, я взяв список хвіст. От. Застосував до цього хвоста, до списку цифр, функцію break. І на виході отримав список списку списків. Наверху список варіантів, а всередині кожний із елементів варіанту – це список підсписків. Потім 2S. Тепер кожний із цих варіантів я розширю першим чином, першим способом як. Дивіться, я беру один із варіантів, от він, і додаю цей варіант, це список там підсписків. Додаю в цей список підсписків ще один підсписок, який складається з одного елемента X. От та функція. Це варіант. Взяв перший елемент X, зробив з нього список і додав сюди. І мепом цю функцію, це розширення застосовую до кожного із варіантів, які я отримав. Друга ситуація. А друга ситуація працює таким чином. Я беру розбиття, беру в цьому розбитті перший підсписок, і в цей перший підсписок додаю от этот X. Тобто кількість підсписків залишилась та ж сама, просто перший збільшився. І тепер мепом от эту функцію розширення, яка розширяє попередній варіант на новий варіант, застосовую до всіх варіантів, які отримав. Під'єднуємо до першого підсписка. І тепер от ці от два списки варіантів, я їх просто конкатеную. От вам. Така. Що означає слеш? Флеш. Де ви бачите флеш? Скажіть мені флеш. Ну, російська скісна. Там, де мап. І зразу. Да. Значить, це просто лямбда-вираз. Це означення функції. От це все в дужках, означення функції. Після backslash, по суті, місто лямбда стоїть. Тут іде формальний параметр, але цей формальний параметр записаний як зразок. От. І застосовується він, до, от ця функція, до одного із елементів от того списку. От этот елемент сюди, цей елемент, який цьому один із елементів, який стоїть в тому списку, він насправді тут записаний як зразок. А от це тіло функції, яке говорить, ми беремо той елемент, який є там, це список списків, і додаємо до нього новий список, це ж список списків. І в цей список списків я додаю ще один список, який побудував от із цього елемента X. Короче, вот эта функция, это просто анонимная функция, функция без имени. Вот что такое backslash, так сказать. Подивіться другую лекцию, так сказать, это самое. Ну и тут нижче те же самое. Тільки трошки інша функция. Аргумент такий же самий на вході буде в неї підставлятися, бо пробігає map результат функції break, тобто список всіх різних варіантів. О, якось так. Ну, я розумію, так сказати. З першого разу це може досить складно, так сказати, зрозуміти. Хоча кінцевий результат такий досить простий. Чотири рядки, які ми далі побачимо, що вони взагалі скоротяться, ще коротше запишуться. Але насправді тут все коректно. Поверніться до попереднього слайду, от тут от внизу. Подивіться, тут приклад насправді записаний, як це працює. Ну і далі. Потім сюди повернеться на формального значення. О, пішли далі. Так, не в ту сторону пішов, вибачаюсь. Він вже пропустив. О. Все. От этот брек ми зробили. Ми розбили список на список підсписків. Так, а я, так сказати, тут щось пропустив. А, да. Я пропустив важливий шаг, крок. А тепер дивіться.
для того, щоб побудувати всі можливі варіанти, я насправді повинен функцію break застосувати двічі. Тобто, отримавши один варіант розбиття, список підсписків, я кожний із таких списків в свою чергу повинен розбити ще раз на підсписки. Тобто перший крок ми розбиваємо наш рядок на списки цілих чисел. Беремо потім, це один із варіантів розбиттів. Тепер беремо любий із цих варіантів. От я тут беру варіант 1, 2, 34. Це список вже ж виходить, так? Да? А тепер цей список я в свою чергу розбиваю ще раз брейком. І получаю, ну от, так сказати, це вже список списку списків, так сказати, такий тройний, така тройна ситуація. Ну, це є якраз те, що нам потрібно. От те, що всередині стоїть, тепер буде числами. От це. От этот внутрішній список. Кожне, так, от це, от внутрішній список. Це є множники, які треба перемножити. Оце є один доданок, оце є другий доданок, який треба додати і отримати те саме наше число. О. Тобто, виходить тепер, ну, насправді, так сказати, ідея теж досить проста. Дивіться, на першому кроці я візьму список тих самих там цифр, функції break розіб'ю на всі варіанти, різні варіанти. А тепер я кожний із цих варіантів, тобто кожний один елемент із цього списку, в свою чергу повинен розбити ще на підсписки. Другий раз. Тобто я повинен використати другий раз функцію break. Але тепер застосувати її до кожного елемента от цього списку. І те, що вийшло, я все повинен з'єднати в один список великий. Ну, тут все це написано. Тобто, бачите, я тут в коментарі написав, я повинен функцію break, да, застосувати до кожного елемента цього списку. І кожне застосування break мені на виході видасть список, і я всі ці списки повинен з'єднати в одну. Ну, от виходить така, так сказати, функція. Тут undefined стоїть раз, і undefined стоїть двічі. От вам готовий результат. Дивіться, те, що я сказав словами, тепер, ну, чесно кажучи, виходить, так сказати, смішно. Те, що сказав словами, все те саме записав. І так, дивіться, на вході в мене список цифр, беру функцію break, получаю список варіантів першого розбиття. Тепер беру цей список варіантів, от він, і кожний із варіантів функції break розбиваю. Значить, раз кожен із елементів списку, значить, я повинен мепом застосувати break до кожного елемента списку. Розбив. Виходить, список списків. От ці всі списки я повинен з'єднати в один. Це робить функція concat. Concat з'єднує всі свої списки в один. О, от вам відповідь. От це є, і насправді це є так, як не парадоксально. От виходить, дві такі маленькі функції. От одна, да, і от друга. Там була вона, ось вона, да, невеличка, розв'язують всю цю складну комбінаторну задачу. Нижче в коментарях подивитися, кого це зацікавить. От це, всю от цю функцію build можна насправді записати в один рядок. От різні варіанти запису в кінці зовсім, так сказати, такий просто вражаючий. Ну, це дома, це треба дивитися спокійно, як ти казав, з карандашем в руках. А тепер дивимося, нам треба обчислити вираз насправді. Нам треба написати функцію avail, яка буде обчислювати вираз. Ну, насправді ідея проста. Вираз, який ми побудували, от, складається яким чином? Він складається із списку доданків. Бачите, список термінів. В свою чергу, кожен доданок складається із списку множників. І кожен множник – це є рядок, який задає одне число. Значить, мені треба зробити що? Мені треба, ну, насправді, треба навчитися вираховувати значення одного множника.
VLTerm. На вході term. Ой, одного доданка, вибачаюсь. Просто додан, ні, множника. Так, одного, та, одного множника. Множник у мене насправді це є просто рядок. От. Ні, ну, опять, я опять путаюсь, я написав термін такий. Термін насправді це доданок. Тобто доданок складається із списку множників. Значить, evl-term, мені, я повинен вміти вирахувати один доданок, тобто список множників. Ну і перемножити їх, понятно. Кожний із них вирахувати і перемножити. Це робить функція evl. Тут є одна проблемка. Насправді один елемент, тобто один множник, один елемент, який я буду перемножати, це є рядок, який задає число. А мені ж насправді рядок потрібен для того, щоб виконувати операцію множення, ну і додавання подальшого, потрібен не рядок, а потрібне число. Значить, мені насправді треба рядок перетворити в число. Ну, проблем ніяких немає. Треба просто скористатися функцією read. Є така функція read універсальна, яка в багатьох випадках може перетворити значення, яке представлено в рядку, внутрішнє представлення. От в випадку чисел, то це однозначно, вона все це вміє робити. Вона така універсальна функція. А після цього, коли я напишу функцію evl-term, тобто коли я навчуся вираховувати один доданок, мені треба буде написати функцію avail, яка буде вираховувати весь вираз. Ну тут все просто. Тут понятно, що треба просто вирахувати кожний доданок і треба всі ці результати, ну, значення кожного доданку додати. Два рази undefined. Тобто ідея проста, а тепер готова просто відповідь. Вона зовсім не складна, по суті. Я просто користуюся, дивіться, я користуюся готовими функціями, да? Є функція product в бібліотеці, ну, в прилюді, яка вміє, маючи на вході список цілих чисел, перемножити їх всі, ну, вирахувати добуток. Те, що ви писали, да? От. А при другому обчисленні користуюся функцією sum, яка вміє вирахувати суму всіх своїх елементів. На вході список вона рахує суму всіх елементів його. Це теж бібліотечна. І так дивимося, що робиться тут. evl-term. Term у мене список рядків. О. Кожний рядок це один співмножник. Значить, я беру рядок, повинен перетворити його в число і потім всі ці числа перемножити. Значить, функція map бере в мене от эту функцію read, застосовує до кожного рядка, перетворює його в число. В ітогі список рядків перетвориться в список чисел. Я всі ті числа повинен перемножити. Функція product. Все, отримав значення одного доданка насправді. Да? А тепер вираз – це є список доданків. Значить, що я повинен зробити? Ну, понятно. Я повинен взяти в цьому списку, вирахувати кожний доданок, тобто один терм, значення терму. Тому я беру функцію map, застосовую ця функція map, бере evl-term, застосовую от цю функцію, яка вміє вираховувати суму значення одного доданку, до кожного доданку. От і получаю список цілих чисел. Це список тих чисел, які треба додати. Застосовую функцію sum. Отримай те, що мені потрібно. Тепер функція avail. Получається, ну, дивіться, те, що я написав тут, да? Щоб зрозуміти, от це два слова про заключний, те, що я заключний, що я написав. От це вираз. Насправді, да? Це є композиція двох функцій. Одна функція map застосувати до першого свого, ну map це функція, яка має два аргументи, застосувати до першого аргумента evl-term. Те, що получилося насправді, якщо я застосую до списка, то я получу на виході список цілих чисел.
І до цього списка цілих чисел я повинен застосувати функцію sum. От вона. Тобто насправді функція sum і от ця функція mapvlterm – це просто їхня композиція. Або суперпозиція, або композиція, так сказати, то саме. От їх, є операція спеціальна крапка, яка, так сказати, можна записати таку композицію. От я нею користуюся. Тепер дивіться, що виходить. Насправді тут навіть аргумента не треба записувати, от цього формального параметра. Просто так записується. Тут те ж саме можна зробити, використавши локальне ім'я, тобто конструкцію V, все це записується в два рядки. От таким чином. От і дивіться, на цій сторінці записано, все зібрали докупи, включаючи типи, от два типи. От вам функція break, сама велика, от вона займає найбільше місця, половину текста. Потім функція build, функція break розбива список на, підспис, на підписки, да, на всі можливі, підписки, всі можливі варіанти. Розбиває список на підписки. Функція build, ну там два рази вона застосовує break. Якщо там подивитися на те, що на попередній сторінці було написано, то цю функцію build можна взагалі звернути в один рядок. Насправді функція build виходить композиція двох функцій. Значить, всередині функція break. Ну і правильно, згадайте, на вход ми подаємо рядок, і цей рядок розбиваємо на першому кроці на підрядки. Ну, це робить функція break. А потім результат цієї функції, він подається на вход функції concatMapBreaks. Тобто функція, яка насправді другий раз застосовує break, але до кожного елемента того, що на вході. І результати з'єднує в один. От така красива річ. Ну і функція val. А функція find, вона вже була написана. От вам, так сказати, досить складна задача. От це вам в Haskell, щоб ви, так сказати, зрозуміли, що таке Haskell. Давайте подивимося, яка основна функція тут використовується частіше всього. Подивіться, частіше всього використовується функція map. Функції break map використовується двічі, бачите? Функції build теж вона один раз використовується. Функція concatMap насправді це суперпозиція map і concat. І більше нічого там нема, просто одним іменем записують. Так дуже зручно. Дужок менше. Просто ввели спеціальну функцію тільки для того, щоб записати суперпозицію функції map і concat. От третій тут раз map. От вам map використовується четвертий раз. От вам map використовується п'ятий раз. П'ятий раз використовується функція map. Один раз функція filter, ну а там все по мілочам. Сам product, ну і все. Но map п'ять раз. Питання. Ну, чесно кажучи, самий складний момент, от він тут, от в цій функції breaks. Її треба зрозуміти. Хоча, якщо уважно розібратися, тут теж все просто. Все остальне, ну там, якщо на попередні слайди повернутися і подивитися покроково, тут просто виписані вже такі самі короткі означення функцій, які вдається отримати просто. Подивіться уважно. Красиво все це виглядає. Але насправді ще не кінець. Подивіться. От протестувати, якщо протестувати результат, то виходить, от я беру, так сказати, рядок цифр 1, 2, 3, 4, 5, беру число 51 цільове, застосовую функцію find і отримаю, скільки тут варіантів відповідей отримав? Раз, два, де воно закінчується, ось де, і три. Ну, щоб розібрати все це, а щоб потім попробувати перевірити, ну, я не знаю. Це не для мене. От хотілося б отримати на виході отаке. Дивіться, це той же самий, тільки інший формат на виході.
функция find g. Но g добавив від слова good. Гарний вивід. Ну, тепер ясно. 45, 1 плюс 2 плюс 3, ну ясно, що це 51. От, ясно, що це теж 51. Ясно, що це теж 51. А попробуйте знайти тут 51. Тому ще тут на двох слайдах от ця ситуація, як перетворити от цей результат, такий не дуже красивий, от такий красивий. Ну, це вже просто ідеальний, як на мій погляд. Значить, нам потрібна функція, дивіться, насправді ж функція, яка перетворює, бере на вході от один із варіантів, да, розбиття, і перетворює його в рядок зручний, який можна прочитати, де позначення явно стоять операції плюси множення. Значить, нам потрібна функція show e, яка вміє перетворити рядок, вираз в рядок. От якщо я візьму тут один із прикладів, от я його взяв, бачите, 1, 2, 3, оце один із варіантів, да, і 45, от ці два, ну, насправді, тут слово, так сказати, рядок, рядку, рядків, список, списку, а всередині стоять рядки, навіть так, правильно. От таке треба отримати. Функція show є. Ну, чому є? Тому що вираз, а show – це стандартна функція, яка перетворює значення в рядок. Є взагалі стандартна функція show така в Haskell. Якщо ви хочете перетворити любе значення, практично любе значення в рядок, скористуйтеся функцією show. Але насправді кожний рядок, кожний вираз складається із доданків. Да? Значить, мені треба кожний доданок це явно перетворити в рядок. Кожний доданок це терм, і я його повинен перетворити в рядок. От тут є два доданки, от один, от другий. Я, відповідно, повинен функція show t повинна перетворити список 1, 2, 3. На таке 1, 2, 3, між якими стоять знаки множення, список 45, просто 45. Ну, ідея понятна. На вході список рядків, кожний з яких задає ціле число, мені треба взяти всі ці цілі числа, поставити між ними знаки множення і отримати новий рядок. От якщо я цю функцію напишу і цю, то тоді функція find g буде виглядати абсолютно просто. Я насправді повинен буду написати map, місто undefined написати функцію show є, вона застосується до списку всіх можливих розв'язків, і кожний розв'язок перетворить в такий красивий рядок. Давайте подивимося. Я зразу швиденько, так сказати, ідею вам скажу і побіжимо далі. Насправді ідея і у шоу Т, і у шоу Є абсолютно проста. Причому вони абсолютно похожі. Подивіться, що робить функція шоу Т, що вона повинна зробити? На вході має список рядків, які задають числа, і вона повинна перетворити от такий рядок. Тобто те, що я кажу. Вона повинна взяти всі ці рядки, з'єднати в один і між ними поставити знак множення. Один із варіантів заключається в наступному. Давайте ми до кожного із цих рядків додамо символ множення. Мепом це можна зробити, да? Тоді виходить таке. Тепер, якщо візьму, я всі ці рядки з'єднаю, тобто я візьму concat, застосую функцію до результата, то виходить таке. Пошти те, що мені потрібно, але на вході лишній знак множення. Значить, нічого страшного, мені залишається його відкинути, цей знак множення, тобто взяти хвіст, от вам виходить відповідь. Tail, concat, map, і все це застосувати до терма. От уже готова функція show, тільки формально це треба записати. А тепер як бути з рядком, з самим виразом, як вираз перетворити в рядок? Да, точно так же. Подивіться, на вході у мене список списків. Кожний із цих списків задає, ну, його треба перетворити функцією show.
Значить, я беру функцію showT, яка вміє перетворювати доданки списки в рядок. Мепом застосовую до того, що на вході. І то і получиться два такий список, бачите, рядків. Тепер, а далі повторюю три рази те саме, що було, тільки там, так сказати, множення міняю на додавання. Додаю перед кожним рядком, начало кожного рядка знак плюс. Ну, роблю конкатенацію всього цього діла і відкусую перший елемент. Лишній плюс у мене тут з'являється на початку. Все. Два рази одне й те саме. От як все це виглядає. Один рядок, що у те, да? От вона. Взяв початковий список, початковий терм, це список. Мепом перед кожний рядок додав операцію множення, всі з'єднав і відкинув лишній перший знак. Те ж саме в випадку шоу є, але вначалі я повинен рядки отримати, з якими все це робити. Поэтому я вначалі мепом перетворю кожний елемент вираза. Вираз це список функції шоу те в рядок. Це получиться у мене представлення доданку в вигляді рядка, а далі повторюю три рази те саме, що й було. Все. І от вам окончательний розв'язок задачі. Подивіться, find G100. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім варіантів розв'язки. І на заключення, скільки раз тут використалася функція map? Давайте порахуємо. Раз, ще раз, два, три. І ще три рази використалася функція map. Додайте до тих п'яти. І то виходить, що основна функція, яка використовується в цій задачі, це функція map. От така цікава вправа на функцію map. Потужний апарат, потужний працює, звісно. Як це кажуть музиканти, ноктюр там, або етюд тримало. Ну так. Вот это etude map. Питання по цьому? Немає? Ну, розберете самі. Цей приклад варте того, щоб з ним познайомитися. І знову ж таки, бачите, от тут кругом ідуть коментарі. Да? Це просто я закоментував те, як перетворити отакий досить довгий. Насправді, між всього цього довгого можна було написати покоротше. От бачите, раз. Покажеться, що шоу те, це просто композиція трьох функцій. Перша, ну, двох, точніше, concatMap і tail, а всередині concatMap використовується конструктор. Ну, ще одна функція. Конструктор – це ж функція, насправді, яка додає на початок списка один елемент. У випадку show є, тут, так сказати, просто ще додатково використовується функція show t, а так структура така ж сама. Власне, до вашого завдання. Ну, по поводу домашнього завдання. Як там говорять, да? Є дві новини. Одна погана, одна гарна. Так от, погано заключається в тому, що всі легкі домашні завдання у вас закінчилися. Перші два домашні завдання, які у вас були, це, як той казав, виключно для того, щоб ви ну, зрозуміли основні принципи, так сказати, функціонального програмування, так сказати, Haskell. А далі будемо вчитися на Haskell. Всі остальні домашні завдання – ну, порівнянні з першими двома, це просто небо і земля. Але позитивний момент заключається в тому, що всі остальні домашні завдання тематичні. А оскільки вони тематичні, то це просто набор функцій, які переслідують на певну тематику. А раз на певну тематику, то через цього набору функцій є функції простіші, є функції складніші. І насправді серед кожному домашньому завданні буде, ну, по крайній мірі, одна-дві мінімум функції, які такі ж простенькі, які були на перших двох. Це позитивна новина. Просто там
там же серед цих варіантів домашніми, тепер цих домашніх завдань, що вам надаються, будуть і складні задачі. Ну, наприклад, скажу вам таке. У вас буде, так сказати, одна із домашніх робіт, да, який одної з задач буде задача написати функцію детермінізації недетермінованого автомата. Ви доросте до такого рівня, так сказати. Просто не треба лякатися. Haskell все це дозволяє зробити. І так, давайте подивимося перше домашнє завдання. Контекстно вільні граматики. У нас багато буде домашніх завдань, пов'язаних з контекстно вільними граматиками. Ну, не так з ними, як з синтаксичним аналізом. Просто будуть окремо домашні завдання на синтаксичний аналіз, а потім в багатьох деяких домашніх завданнях просто будуть окремі задачі на синтаксичний аналіз. Але насправді Haskell прекрасно справляється з синтаксичним аналізом. Ну, насправді він тут знаходиться поза конкуренцією. Нема жодної мови програмування, де все це робилося так елегантно і, так сказати, дуже зручно. Ви робили синтаксичний аналіз на Java, так що у вас буде можливість порівняти, коли ми доберемося до цього. Але почнемо ми просто з контекстно-вільних граматик. Нагадаю те, що ви чули на першому курсі, по крайній мірі. Я думаю, що і ще хтось вам повторював це. Контекстно-вільна граматика, бачите, вже має 4 компонента. Множина нетерміналів, множина терміналів, це алфавіти, називаються термінальних символів, нетермінальних символів. Вони не перетинаються. От, як правило, вводиться позначення інколи для об'єднаного алфавіту. Ну, це в теорії так, зручно просто-напросто. Є множина правил вивода, P, у нас кінчена множина. Кожне правило вивода має такий вигляд. Це пара не термінал і слово в сполученому алфавіті. Тобто слово, яке має термінали і не термінали, може мати. І є початковий нетермінал. S належить алфавіту нетерміналів. Далі, на от ці, от ця конструкція, от ця граматика задає відношення, як називають його, відношення безпосередньої виводимості. Тобто у нас є два слова в об'єднаному алфавіті, альфа і бета. Кажуть, що слово бета безпосередньо виводиться з слова альфа, тобто із альфа можна вивести бета, якщо перетворення альфа в бета здійснюється за допомогою одного правила виводу. Ну що мається на увазі? А мається на увазі проста річ, що слово на вході, от це альфа, да, всередині має деякий нетермінал А. Да? У нас є правило вивода, у якого зліва стоїть цей самий нетермінал А. От, а у нього у правила вивода або продукції є відповідно і крім лівої частини є справа. Це слово в об'єднаному алфавіті. Так от ідея такова. Ми беремо от цю от праву частину, правила виводу, продукції, і заміняємо нею не термінал. Бачите, було альфа 1, а альфа 2, тепер стало альфа 1, гамма альфа 2. Отака от заміна, тобто безпосередня виводимість із слова альфа виводиться слово бета, якщо воно отримується таким чином, в слові альфа ми заміняємо не термінал на праву частину правила виводу. Один раз. От це поняття безпосередньої виводимості. Якщо я таку процедуру буду продовжувати багато раз, то в мене з'явиться цепочка. І буде говорити, тобто, що із слова альфа виводиться слово бета. От якщо я, так сказати, все це візьму транзитивне замикання таке, так сказати, то в мене вийде відношення виводимості. Дивіться, кажуть, із альфа виводиться бета, якщо або вони рівні, тобто ми, грубо кажучи, нічого не трогали, от, ну, вони рівні, значить, виводиться. Або ж я можу слово альфа перетворити в слово бета за декілька кроків, на кожному кроці застосувавши безпосередню виводимість. Тобто, грубо кажучи, беру в слові альфа, міняю нетермінали на праві частини правила виводу, якщо я в кінці кінців получаю слово бета. Да, якусь скінчену кількість кроків.
Вот эта последовательность ей называть вывод слова слова бета и слова альфа. И так позначаючи. Вот это выводимость позначает зерочкой, да, а беспосреднюю выводимость просто пишуть без зерочки. Один крок. Кожна граматика задає мову. Мова – це слова в термінальному алфавіті. Більше того, це всі ті ж слова в термінальному алфавіті, які можна вивести з початкового нетермінала. От і все. Це і є мова, породжена граматикою «же». Тобто, беремо початковий нетермінал, і з нього виводимо всі слова нашої мови. Ну і мова називається контекстно-вільною мовою. Та що, ну, це понятно, те, що далі написано, не зупиняйся. По виводимості. Давайте подивимося, так сказати, по виводимості. Вивід в граматиці може бути або лівостороннім, або правостороннім, або, як ти казав, ні тим, ні другим, так сказати. Варіантів може бути багато. Насправді ж, ми коли говоримо про виводимість, ми не говоримо в загальному випадку, який нетермінал заміняти на кожному кроці. От в мене є там три нетермінали, я можу на першому кроці любий з цих трьох нетерміналів в загальному випадку замінити на праву частину правила виводу. Але якщо я поставлю обмеження, що на кожному кроці я буду замінювати тільки самий лівий нетермінал, то я тоді отримаю лівосторонній вивід. Якщо ж я поставлю обмеження, що я буду, ну, це точно так же можна і по поводу самого правого, ми їх просто використовувати не будемо, то тоді є і правосторонні виводи. Но нас буде цікавити тільки лівосторонні. Любий, якщо із альфа виводиться слово бета, неважно яким чином, да, то воно обов'язково, його можна вивести і лівостороннім способом. Тобто на кожному кроці заміняючи саме лівий нетермінал. Це визначення. А тепер ще одна ситуація. Якщо в граматиці «ж» та всі правила виводу перенумерувати, ну яким чином? Насправді це множина, але ж можна там якось перенумерувати, сказати, от це нульове, правило виводу – це перше, це друге. То тоді лівосторонній вивід можна представити як список цілих чисел. Бачите, отут написано приклад граматики «ж». У неї один нетермінал, два термінала, відкриваюча, закриваюча дужка. І два правила виводу всього-навсього. От одне правило виводу – із «с» виводиться «с» в дужках і «с» ще. От друге правило виводу, із «с» виводиться порожнє слово. Ну, насправді все, це просто послідовності виразів із круглих дужок правильних, виходить, в ітогі. Всередині тільки нема апарандів і все остальне. От у нас беремо лівосторонній вивод, із «с», виводимо один раз, застосували перше правило, потім взяли це «с», ще раз застосували перше правило, потім от це замінили, взяли друге правило на порожній символ, знову «с» замінили на порожній символ і знову «с» замінили на порожній символ. Видно, що на кожному кроці саме лівий нетермінал замінюється на праву частину правила виводу. А тепер той же лівосторонній вивод, але як список цілих чисел. Дивіться, 0 – нульове правило на першому кроці застосувала, на другому кроці теж нульове правило. Далі перше, перше і перше. Ну от. Така кухня. У нас про це буде там у вас задачки на такі конструкції. Це теж ми вчилися, це про це знайомилися на першому курсі. Значить, дивіться, ну, граматики вважаються еквівалентними, якщо мови, які вони задають, одні й ті самі. Таке означення, понятно, математичне чисто. Якщо ми візьмемо конкретну граматику в довільному випадку, так сказати, просто, що вона правильно дає все, то нетермінал, любий нетермінал, може бути або продуктивним, або непродуктивним. Що значить продуктивний? Подивіться. Нетермінал продуктивний, якщо існує, ну, слово в термінальному алфавіті, яке можна вивести з цього нетерміналу. Тобто, якщо з нетермінала можна вивести послідовність термінальних символів, все, термінал продуктивний. Тобто цей термінал породжує те, що може бути словом граматики або входити як частина слова в граматиці, в мові.
Згадайте, мова – це всі рядки в термінальному алфавіті, які можна вивести з початкового нетермінала. Тому зрозуміло, звідки така нетермінал, чому так називається, продуктивним. Тобто він може вивести термінальну цепочку, тобто насправді може привести до утворення слова в результатній мові. Інше означення. А якщо він не може вивести, то тоді він, звісно, непродуктивний. Нетермінал досяжний, а якщо існують такі, те, що написано, скажу словами. Якщо із початкового нетермінала можна вивести слово, в якому є нетермінал А, тоді нетермінал А досяжний. Тобто нетермінал А можна побудувати із початкового нетермінала С. А якщо із цього нетермінала ще можна вивести і слово в термінальному алфавіті, то тоді нетермінал А буде і досяжним, і продуктивним. Насправді можливі самі різні варіанти у них. Ну, нас насправді цікавлять тільки ті нетермінали, які досяжні і продуктивні. Насправді всі остальні можна повикидати, вони абсолютно ніяк не впливають на мову, яка породжує граматика. Тому дивіться, є задача така. Для довільної контекстно-вільної граматики можна побудувати еквівалентну приведену граматику, у якої кожен нетермінал продуктивний і досяжний. Ну, тут є приклад. Йшли далі. Ой, Я вийшов, да, із показу. Давайте. Я перестарався. Є поняття лівосторонньої рекурсії. Нетермінал називається ліворекурсивним, якщо у нього є правила вивода, типа із А виводиться А, і тут ще що-небудь. Тут я насправді, тут не зовсім правильно сказав. Насправді, тут написано, нетермінал А називається ліворекурсивним. Можна, тут все правильно написано. Тобто нетермінал А називається ліворекурсивним, якщо серед всіх правил вивода, де стоїть зліва нетермінал А, є хоча б одне правило виводу із А, виводиться А і ще щось. Тобто отакі є, де із А виводиться, неважно яке слово, але щоб воно не починалося на А. А є, якщо є хоча б одне отаке, ну то тоді він ліворекурсивний. Ну, для того, щоб нетермінал був продуктивним, хорошим, треба, щоб було і таке, таке може і не бути, а от якщо є таке, то щоб було і таке. Оказується, ліва рекурсія – це не хорошо для синтаксичного аналізу. Це по-дальшому ми побачимо. Поэтому лівосторонню рекурсію бажано вилучати. Її можна насправді вилучити, і тут написано, як вона вилучається. От ідея тут проста. Вводиться новий нетермінал, і ці правила замінюються на еквівалентні. Вони тут написано. Всі ці правила треба заміняти на правила, які в ітогі виходить нова граматика, яка породжує всі ті ж самі слова, що і початкова. Тобто, але в неї немає вже лівосторонньої рекурсії. Є поняття лівої факторизації. Теж це прийом, який дозволяє граматику зробити підходящий для синтаксичного аналізу. Дивіться, якщо у граматики є таке правило вивода, декілька правил вивода із нетермінала А виводиться, є хоча б дві праві частини продукції, які починаються однаково. Бачите, тут їх може бути набагато більше. Коротше, тут є декілька правил продукції, які однаково починаються. Префікси у них одинакові. Альфа, тут альфа і тут альфа. От декілька є правил вивода. Тоді треба, щоб був ефективний синтаксичний аналіз, треба зробити по цьому префіксу так називаємо лівофакторизацію. Тобто
замінити, ще ввести один новий термінал і замінити тут на послідовність нових правил виведу, яких уже немає такої поганої ситуації, от як тут. Тобто немає однакових префіксів. Насправді тоді виходить одне правило з нетерміналом А, в началі з нього виводиться префікс і нетермінал Б, а з Б виводяться всі останні хвостики, ну і так далі, все остальне без змін. Так, ладно, я вас затримаю ще буквально пару минут. Значить, кожну контекстну вільну граматику, да, можна представити в Haskell за допомогою таких двох типів даних. Граматика – це є список продукцій. Кожна продукція – це є пара символ і рядок. От этот символ, який стоїть тут першим окремо, перша компонента пари – це не термінал. От. Ідея такова. Всі нетермінали – це є великі символи латинського алфавіту. От вони. Всі останні символи вважаються терміналами. За виключенням спеціального символа долара, долар ми не використовуємо взагалі. Тобто в граматиці не може бути символа долар, ніде не може зустрічатися. Ну от і все, так сказати. І немає, бачите, початковий нетермінал. Тобто ми знаємо тепер, що таке термінал, що таке не термінал. Це два алфавіта, вони не перетинаються. Тобто не термінали – це всі символи, великі символи латинського алфавіта. А термінали все остальне, крім долара. І нам треба ще початковий нетермінал. Да? Початковий нетермінал за домовленості вважається так, що це перший нетермінал першого правила виводу. Всі правила виводу утворюють список, да? Це і є граматика. От. Беремо перше правило вивода і нетермінал, який стоїть у нього, от на першому місці, це і є початковий нетермінал. От так, як тут, бачите, написано. От ця граматика, да, от це традиційно представлення, а це в такому форматі, про який я говорю. Обов'язково на першому місці стоїть правило вивода, у якого нетермінал є початковий нетермінал. Це треба за цим обов'язково слідити весь час. Так, ну і все. Є ще два типи, ну це просто, так сказати, синоніми. Є поняття тут лівосторонній вивод, да? Лівосторонній вивод можна задати або як послідовність слів, рядків, ну там ті, що виводяться, от тут написано, наприклад. От. Або ж як послідовність номерів продукцій. Ну, а тепер понятно, нумерація їхня зрозуміла, оскільки сама граматика – це список. Да? От, так сказати, нумерація їх – це номера в цьому списку. Ну, індекс списку відповідно. Все, я все вам розповів, але тепер дивіться, не лякайтеся. Постарайтеся не лякатися. У вас там насправді, якщо подивитися в домашнє завдання, там 14 задач насправді. Вони перші, на перший погляд можуть показатися складними. Але насправді там не так все й складно. Багато задач є таких, що які можна розв'язати досить просто. А деякі задачі такі взагалі, відверто кажучи, вам зустрічалися. Наприклад, там буде така задача, щоб ви зрозуміли, да? Там треба буде побудувати новий мінімальний нетермінал для граматики G. Там є така функція new min n. Це може показатися складним, але насправді нічого не складного нема. Насправді це просто, так сказати, якийсь спрощений варіант тої самої задачі min free, яку, так сказати, ми на минулому практичному розбирали. Да? Тільки там мова йшла про числа, да? А тут мова йде про натуральні числа, а тут мова йде про символи латинського алфавіту, просто про символи, про чари. От. І там треба було вибирати із цих натуральних чисел найменше натуральне число, якого нема там в якомусь списку, а тут треба насправді вибрати найменший нетермінал, а всі нетермінали – це символи від А до Z, якого нема в граматиці. Якщо питання є, задавайте, буду відповідати. Нема, тоді всім гарного дня і будемо закінчувати.